Амбулаторію у Вишкові капітально ремонтують. Потреба в ремонті виникла давно, адже за час експлуатації тут мало що робилося, все бракувало коштів у до того й доволі мізерного місцевого бюджету. Доречно є допомога угорського уряду в цьому плані, тому що будівлі ще радянського періоду і багато років без ремонту. Чому сусідня Угорщина фінансує роботи, пояснюють тим, що Хуське селище населяє значна частина угорців. Наступним етапом реконструкції стане заміна даху вже за наші бюджетні кошти. Проект реалізується за фінансової підтримки Угорської Республіки. Це благодійні кошти, які спрямовані на покращення медичних закладів. Плануємо дозавершити приблизно за 1,5-2 місяці. Роботи йдуть повним ходом. На сьогоднішній день замінені повністю всі вікна, опрацьовується підлога, стіни і тому подібне. Потім наступним етапом буде заміна покрівлі даху вже за бюджетні кошти лікарні. По яким включена у проєкт фінансування по медичній реформі на 2018-2019 роки. За словами підрядника, загальна кошторисна вартість ремонту – 2 мільйони 750 тисяч гривень, 600 тисяч, з яких коштують вікна. Щодо крівлі, джерело фінансування якої держава, тут теж потрібна, за словами селищного голови, значна сума. Ну, покрівля вартує десь 700 тисяч, біля 700 тисяч гривень. Тому надіємося, що буде фінансування з боку держави і будівля набуде гарного сучасного вигляду як ззовні, так і всередині. Тож наразі робота кипить, хтось оновлює стелю, хтось складе плитку, а дехто встеляє підлогу. Амбулаторія побудована в 1990 році, і з тих пір капітальних ремонтів не проводилось, тільки поточний ремонт. За цей час прийшли в негідність вікна, двері, підлога в кабінетах, так що ця потреба назріла вже давно. Ви вже бачите, що поміняні вікна, двері на пластикові, в кабінетах ведеться ремонт, шліфують стіни, виправляють стіни, побілка. В кабінетах, де потрібно, ставиться плитка, де потрібно поставлений ламінат. І так що амбулаторія приходить помаленьку до ладу, до оновлення. Власне, так приміщення закладу набувають нового, гарного та осучасненого вигляду. Ну, як всім нам відомо, зараз в Україні триває медична реформа, яка повинна докорінно змінити філософію надання медичних послуг у первинній галузі. Власне, ми знаходимося в Вишківській селищній амбулаторії, яка входить до складу нещодавно новоствореного Хуською районною радою Центру первинно-медикової санітарної допомоги. І роботи, які зараз проводяться за підтримки наших угорських партнерів, дуже важливі в тому аспекті, що тут створюється належна база для належного надання медичних послуг.